Останні зміни до законодавства України свідчать – земельний ресурс треба використовувати більш раціонально. Зокрема, новоприйнята постанова Кабміну надає Держгеокадастру повноваження щодо здійснення контролю за дотриманням норм законодавства з питань охорони і використання земель. І хоча працівники територіальних управлінь поки що не зможуть приступити до нових обов'язків, не затверджені ще зміни до відповідних положень, нові закони вже коментують. Закону 1532, відповідно до якого при передачі в оренду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва фермерського, земельних ділянок меліорованих земель або на яких проводиться гідротехнічна меліорація, строк дії договору цих земель не може бути вже меншим, як 10 років. Крім того, закон включає зобов'язання орендаря вкладати гроші в землю. Не буквально. Мова йде про якісну меліорацію і техніку. В цілому, підтримувати якість земельної ділянки у належному стані. З 1 жовтня набудуть чинності зміни до порядку узгодження проєктів землеустрою. Починаючи з 1 жовтня цього року, розгляд та погодження або відмова в погодженні проєктів землеустрою здійснюється працівниками територіальних органів Держгеокадастру, які вибрані за принципом випадковості системою електронного документообігу, а не територіальними органами за місцем розташування. До того ж, завершується розробка електронної платформи для проведення земельних онлайн-торгів. Але ця процедура досі не передбачена законодавством. Відповідний законопроект також ще опрацьовується. І ще один новоприйнятий закон спрощує процедуру щодо правової долі землі померлих власників на користь об'єднаних територіальних громад. Це земельні ділянки, по яким неможливо було визначити неорендну плату, які використовувались без реєстрації прав оренди, оскільки в 90% це ділянки, на яких були видані державні акти громадянам, власникам земельних часток паїв, які знаходились в масивах, оброблялись, але кошти за них до бюджетів або ж власникам не надходили. Наразі законодавством передбачено, що за відсутності спадкоємців-власників таких паїв будуть їх власниками органи місцевого самоврядування. Вони і зможуть самостійно надавати таку землю в оренду.